Знаєте, COVID-19, на жаль, не оминув і мене, але почуваюся я досить добре. Дякую. До речі, думаю, велика заслуга – це саме ваша підтримка, ваші теплі слова, побажання швидкого одужання. Я дякую за це кожному з вас. Третій день я перебуваю на самоізоляції, але не ізолювався від роботи, виконую свої обов'язки. Всі органи влади, вважаю, працюють в нормальному режимі, і всі ці дні, а в онлайні у мене проходять наради, важливі переговори, дзвінки, робота загалом, особисті, навіть ось такі теплі зустрічі, як з вами зараз.